З 1 жовтня жінкам-медикам треба стати на військовий облік. Лікарки, медсестри та фармацевтки зобов'язані зареєструватись у територіальних центрах комплектування. Це не є мобілізація, це всього-навсього приведення військового обліку до ладу, щоб ми розуміли, який є мобілізаційний ресурс в даній медичній сфері. Нікого мобілізовувати відразу не будуть. В Збройних силах України зараз служить велика кількість жінок, і усі вони добровільно долучилися до цієї служби.